З 25 листопада та впродовж більше двох тижнів у всьому світі відзначається боротьба проти насильства, або ж, як її офіційно називають, 16 днів проти насильства. Закарпаття також долучилось до відзначення, провівши в центрі Ужгорода вуличну акцію, яка отримала назву «Вільні від страху, вільні від насилля». В світі проходять, в тому числі в нашій Закарпатській області, різноманітні флешмоби, семінари, навчання, тренінги, вуличні акції, які мають на меті привернути увагу всіх пересічних громадян, перехожих, колег, найширшого кола людей до проблеми насильства щодо дівчат і жінок. Під час акції працівники соціального захисту роздавали перехожим стрічки та повітряні кульки бузкового кольору. Кожен охочий, отримавши листівку, зміг ознайомитись з інформацією, куди звертатися в разі можливого насильства у повсякденному побуті як дорослих, так і дітей. В таких випадках органи соціального захисту населення відправляють як жертв, так і ініціаторів насильства до психологів, які працюють з ними. На тих листівках розміщені номери національної гарячої лінії «Ла Страда», де вони можуть отримати кваліфіковану допомогу психологів, а також ці кваліфіковані працівники «Ла Страда» можуть їм підказати, куди їм звернутися. Разом із соціальними службами до акції приєднались діти та студенти. Останні, зокрема, навчаються за спеціальністю «Соціальна робота», а тому проблема насилля їм близька та добре відома. Ми досить такі ініціативні студенти, які прагнуть брати участь у таких заходах, а саме соціальних. На мою думку, насильство є досить актуальною проблемою і є невирішеною проблемою. Піднімаючи таке питання, досить болюче в наш час і саме в нашій країні, ми намагаємося донести людям, що потрібно говорити про таке, потрібно не лише говорити, а й пропаганду якусь нести. Всі, хто долучились до акції, писали на повітряних кульках ті негативні явища, які, на їх думку, породжують насильство. Ці кульки потім випустили в небо, тим самим символічно позбавивши людське життя від насильства.